Аварія сталася місяць тому на околиці Рівного. Опівночі не розминулись три автомобілі. За попередньою версією, винуватцем аварії став водій «Лада Пріора». Це слідчий Рівненського обласного управління міліції. Він у ДТП не постраждав. Машина міліціонера нібито зачепила «Сітроен», який рухався в протилежному напрямку, а той вже виїхав на зустрічну смугу, де врізався в «Мерседес Спринтер». Бус після зіткнення влетів в електроопору. В результаті дорожньо-транспортної пригоди дві особи з автомобіля «Сітроен» Берлінго та ще одна особа з автомобіля Mercedes-Benz загинули на місці події. Загиблим було 17, 28 і 29 років. Неповнолітній з села Городок, інші двоє – рівняни. Не на камеру рідні постраждалих звинувачували в смертельному ДТП працівника міліції, який керував автомобілем «Лада». Казали, він був нетверезим. Прокуратура відразу почала розслідувати цю справу, відкрила кримінальне провадження. Тоді правоохоронця від роботи відсторонили. Водієм одного із них був слідчого управління ОМВС в Рівненській області. Прокуратура Рівненської області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка спричинила загибель кількох осіб за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Після аварії пройшов вже місяць. Батьки загиблих кажуть, розслідування справи стоїть на місці. Міліціонер спокійно ходить на роботу. Ніяких вибачень чи хоча б пояснень не надав. Матері прийшли на місце ДТП і вимагають правди. У нас той час ми були на місці аварії, його там не було, тому що чи він втік, чи його забрали, свідка і учасника аварії, але на даний час ми нічого не знаємо про результати слідства, тому що нам нічого не розказують. Він свідчень проти себе не дає, він має на те право. Ну що ж, нічого мені, що він ходить на роботу, збив. Нічого мені так нічого не казали, що ведеться, шукає свідки, щоб більше свідків треба, щоб були свідки. Рідні загиблих переконані, справа навмисно затягується. Як прокуратура, так і міліціонери небагатослівні. Батьків переконують, що працівник міліції був за кермом тверезий. Його хотіли так якби розрахувати заднім числом, але не вийшли, були. Ми звернулися до прокурора. Прокурорша нічого не знає. Тепер кажуть, що він був тверезий. Показів він не дає. На другий день тільки взяли аналізи з нього. Ми написали скаргу в прокуратуру. Нас ніхто не викликав. Потім викликали. Сказали, що з місця пригоди забирав його замначальника Лишневецький. Поспілкуватися з самим слідчим не вдалося, чоловік від коментарів відмовився. Заступник начальника обласної міліції Іван Лішневець, про якого згадує мати загиблого, каже, на місці аварії він справді був, але лише тому, що це входить у його обов'язки. Каже, у той момент правоохоронець був поза роботою. Про стан свого колеги на момент ДТП мовчить. Я приїжджав, я там вимушений бути, я виїжджаю фактично на всі резонансні і тяжкі злочини. Це входить в мої обов'язки. Про те, що розповсюджують інформацію, що я особисто забрав, це не відповідає дійсності. Щодо ходу розслідування по цьому провадженню, всі коментарі я не вповноважений давати, тому що кримінальне провадження розслідується слідчим відділом прокуратури області. У прокуратурі підтверджують, міліціонер справді ходить на роботу, а тому що підозра у скоєнні даного злочину йому не висунута. У справі проходить як свідок. Звинувачувати його поки рано, адже ще немає висновків експертиз. Прокуратурою області у кримінальному провадженні слідство проводиться об'єктивно. Наразі слідчим прокуратури призначено низку експертиз. Це транспорт трасологічні, експертизи стану транспортних засобів, судово-медичні. Як тільки надійдуть висновки, ми про це обов'язково повідомимо. Батьки загиблих не збираються чекати висновків експертизи. Прийшли на місце ДТП з плакатами, закликають покарати винуватця. А також просять відгукнутися всіх свідків даної аварії. Тамара Лущевська півроку тому поховала старшого 26-річного сина. У цій аварії втратила 11-класника. Дорогі люди, може, хто бачив цю аварію, поможіть мені, щоб він був наказаний. Мені крепко бачу, йому ще не 11 клас хоче.